Держава має негайно відновити повний контроль над тим, що відбувається в секторі водопостачання, теплопостачання. Хай вони займаються, але національні державні пріоритети, втрати, витрати, коефіцієнти корисної діяльності, утеплення і використання газу питомо і так далі, це державні національні пріоритети. А держава взяла, це все віддала, а зараз сидять ці хлопці та дівчата, репу чешуть так і кажуть, ой, а чого це? Це в нас теплокомуненерго заборгувала НАК «Нафтогазу» 90 мільярдів, ну разом з ТЕЦами 90 мільярдів гривень. Ой, а чому це там така різниця в тарифах шалена, яку ми не можемо покрити? Ой, а чому це там так незадоволені люди, що там пориви, тра-та-та, а відповідно незадоволені, як завжди, владою? А тому що, шановні хлопці та дівчата, ви на себе в дзеркало подивіться і... Перед тим, як робити якусь, як вам здається, революційний такий лібертаріанський рух, зрозумійте, що лібертаріанство, воно добре там, де можна зробити конкуренцію.